Технічний нагляд за капітальним ремонтом гематологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні здійснює комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької облради. Наразі проводиться демонтаж підлоги, перегородок, стель для того, щоб провести перепланування і влаштувати нові системи водопостачання, водовідведення, має бути нову електропроводку, ну, відповідно, перегородки, все інше, стелі, все має бути проведено відповідно до державних норм. Тендер на проведення ремонту виграла хмельницька фірма, каже заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Наталя Федів. З обласного бюджету виділено більше 6,8 мільйона гривень саме на проведення ремонту капітального в гематологічному відділенні. Враховуючи, що контингент пацієнтів такий, що вимагає особливих умов перебування, зокрема, це буксовані палати, це серйозні вимоги до самих приміщень, тому і вартість така відповідна. На сьогодні вже перераховано підряднику 1,2 мільйона для закупівлі матеріалів і почато демонтаж стін, підлоги, тому що це повністю йде реконструкція. Капітального ремонту в гематологічному відділенні було 25 років, каже головний лікар Хмельницької обласної дитячої лікарні Віра Руда. В цьому відділенні буде розміщено 12 палат, до цього було лише 6 палат, де розміщались 20 діток. Площа на одну дитину припадала біля 4 метрів квадратних. Коли ми зробимо капітальний ремонт, то на кожну дитину буде майже 7 метрів квадратних площі. Кожний бокс складатиметься з 2 палат, санузла, душової і умивальника. Ми сподіваємося, що вони дійсно будуть відповідаючі, зроблять гарний ремонт, щоб дітки наші не їхали кудись за кордон лікуватися, щоб могли провести високодозну хімію для діток. Ну, умови були в нас не дуже, звісно, чесно, лікарі в нас прекрасні, а от з умовами було трошки погано. Ну, сподіваємося, що все буде гаразд зараз. У нас було таке відділення, що в Україні не було таких більше. Ну, так. У нас було таке відділення, що в Україні не було таких більше. Так склалось, що лікарня маленька, і у нас повноцінного відділення ніколи не було. У всіх обласних дитячих лікарнях є така структура, як онкогематологія. В одному відділенні лікуються і гематологічні хворі, і з онкологічною патологією, бо лікування ідентичне – хіміотерапія. Для сучасної хіміотерапії необхідні особливі умови. Щоб провести сучасну хіміотерапію, необхідні особливі умови. В першу чергу кошти будуть спрямовані на виконання будівельних робіт, а інше вже в останню чергу будемо закупляти обладнання. Тут є на 3 мільйони обладнання вентиляційні, дуже складне обладнання, приточна вентиляція, відтяжна. По календарному графіку виконання робіт термін виконання до 31 грудня 2018 року. На час ремонту пацієнтам гематологічного відділення створені умови в офтальмологічному. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.